Чесно Василь! Дорогі львів'яни, шановні учасники нашої святкової ходи, вітаю всіх з 755 роком народження міста Львова! Сьогодні перший раз в цьому столітті ми урочисто будемо виконувати церемонію сурм міста. Але перед тим я би хотів скласти щиру подяку всім, хто сьогодні долучився до нашого святкування. Всім, хто сьогодні прийшов в центр міста, а особливо всім, хто сьогодні взяли участь в параді. Нашим дітям! Де наш король Данило? Є? Ну, один є. Так, всі готові до урочистої церемонії?